Польща обрала нового прем'єра. Ним після тривалих поствиборчих перипетій став досвідчений проєвропейський політик Дональд Туск. Хвацько закручений сюжет політичної епопеї про боротьбу за владу колишньої керівної партії «Право і справедливість» виявився настільки цікавим, що змусив поляків у прямому сенсі запастися попкорном і дивитися на екрані, як змінюється епоха. Тож, як усе відбувалося? Дивіться далі в матеріалі наших кореспондентів. За 248, проти 201. Ніхто не утримався. Оголошую, що Сейм більшістю голосів обрав Дональда Туска головою Ради міністрів. Історична мить у Польщі. Після 8 років правління консерваторів «Справа та справедливості» урядування країною переходить до проєвропейської ліберальної опозиції. Як і прогнозувалося за результатами виборів, новий кабінет очолить лідер громадянської платформи Дональд Туск. Дякую, Польсько, це справді... Дякую тобі, Польщо. Це дійсно великий день. Не для мене, а для всіх тих, хто вірив, що завдяки вам все зміниться на краще. Подякував новообраний прем'єр і попередникам. Саме завдяки тому, що ви намагалися зробити не тільки зі мною, а й з демократією, так багато поляків прокинулися 15 жовтня. У колишній партії влади «Право і справедливість» не приховували розчарування. Лідер партії Ярослав Качинський не втримався від звинувачень. Ти німецький агент, просто німецький агент. Перед цим Сейм провалив відчайдушні спроби «Права і справедливості» протягнути власний уряд меншості на ще одну каденцію. Депутати не підтримали кабінет Матеуша Муравецького. Уряд меншості з однопартійців два тижні тому схвалив президент Польщі Анджей Дуда. Попри опозиційну парламентську більшість, «Право і справедливість» представила власний кабінет. При цьому шансів, що партія знову керуватиме країною, фактично не було. Казус поляки сприйняли з гумором. Сьогоднішнє засідання Сейму, котре поклало край владі «Права і справедливості», транслювали в кінотеатрі, аби охочі могли подивитися політичне шоу під попкорн. Ну, нарешті, є на що подивитися. Нарешті ми маємо відкритий Сейм, мудрий Сейм і культурний Сейм. Ну, принаймні, є зусилля зробити його таким. Прямо цікаво стало, що там відбувається. Та окрім жартів, поляки насправді втомилися від спроб «Права і справедливості» підлаштувати демократію під свої потреби. Судова реформа, наступ на медіа, майже повна заборона абортів, протистояння з Брюсселем – усе це підкосило рейтинги партії влади. Нова коаліція, до якої входять громадянська коаліція, Польща-2050, Польська селянська партія та Нова лівиця, обіцяє змінити все якнайшвидше. Це справді щось надзвичайне, що від завтрашнього дня ми зможемо виправити шкоду, щоб усі в Польщі, усі без винятку, усі польські громадяни справді почувалися як вдома, без будь-яких винятків. Я можу це пообіцяти сьогодні. Ще раз дякую, Польщо, це справді чудовий день. Та чи справді вдасться так швидко все виправити – під питанням. Бо в багатьох держустановах залишаються посадовці «Справи і справедливості», а президент має право вето. Окрім того, в учасників коаліції є певні розбіжності у поглядах. Принаймні, щодо підтримки України та розбудови взаємин із Києвом їхня позиція єдина – це питання державної безпеки. Новий уряд Дональда Туска повноцінно запрацює у середу, 13 грудня, після складання присяги перед президентом Польщі. Анна Басова, Ольга Жидецька. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».